Вкрай важливі часом поворотні політичні події. Це все про рік 2021. Наша держава відсвяткувала 30-річчя незалежності. Росія досі нарощує війська біля українського кордону. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков подав у відставку після понад 7 років на посаді. Київ відвідав Вселенський патріарх Варфоломій. Відбувся саміт Кримської платформи за участю представників 46 країн світу. І президент Володимир Зеленський у США вперше зустрівся з президентом Джо Байденом. А також у листопаді Bellingcat та The Insider оприлюднили розслідування щодо операції спецслужб України про російських бойовиків ПВК «Вагнер», причетних до військових злочинів на Донбасі. Що ще хвилювало нас цього року? Дивіться в розлогому матеріалі моїх колег. Євроінтеграція – одне з головних питань для України. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, загальний процес виконання угоди за 2021 рік збільшився на 7% і наразі становить 61%. Він додав, що уряд цьогоріч ухвалив 51 документ на шляху до поглиблення євроінтеграції. Розпочато предметний діалог щодо оновлення митних тарифів, аби покращити доступ українських товарів на європейські ринки. В цьому році ми також активізували співпрацю щодо реалізації європейського зеленого курсу в Україні. Загалом за 2021 рік прийнято 37 євроінтеграційних законопроєктів. Північний потік-2 у 2021-му став для України американськими гірками. І хоча у Кремлі нас намагаються переконати, що сертифікація цього газогону буде вигідною для всіх, проте українські аналітики впевнені, що це неправда. Щонайменше 2,5 мільярди доларів прямих безпосередніх втрат. Ну і там ще інші побічні втрати. Це втрати від того, що не буде в нас транзиту і в нас не буде вистачати власне газу, який нам дуже потрібен, а власного видобутку українського нам не вистачає. Експерт впевнений, що головна мета Північного потоку-2 – зменшити вплив України на міжнародній арені. Адже поки транзит газу йде через нашу державу, у Західній Європі, як і в Росії, до нас змушені прислухатися. Допоки він не запущений, Росія буде втримуватися від будь-яких різких дій, щоб не нашкодити сертифікації і запуску Північного потока. Після цього, якщо гарантії будуть достатньо серйозними з боку Росії, то тоді на певний час, на рік, там скільки, це буде відносно тихо. Створення саміту «Кримська платформа» стало одним з досягнень української дипломатії. Адже у ньому взяли участь 46 представників інших країн та міжнародних організацій, аби обговорити план деокупації окупованого півострова. А якщо ж за цим розгорнеться дипломатична, інформаційна, просвітницька, власне, безпекова кампанія, яку мають втілювати всі українські органи разом узяті, то вийде так, що кожен рік на Кримську платформу збиратиметься все більше і більше суб'єктів, які будуть підтримувати Україну в стратегії деокупації. Тому зараз величезний іспит про те, чи стане Кримська платформа робочим інструментом, чи просто буде у 2021 році був такий піар-захід. За словами Олександра Солонтая, судити про ефективність Кримської платформи ще рано. Висновки про ефективність Кримської платформи ми зможемо зробити в серпні 2022 року, рік після платформи, за одним простим індикатором. Скільки країн приїхало порівняно з попереднім роком і саме як вони представлені. Тобто буде аналіз, скільки країн були минулого року, а цього року відсутні. Скільки країн були минулого року відсутні, а цього року присутні. Які керівники держави, хто саме представляв цю країну минулого року, а хто саме представляє зараз. Підбиваючи підсумки, варто згадати і про знакових політиків, які залишилися цього року без посад. Серед них тепер вже колишній голова Верховної Ради Дмитро Разумков, за відставку якого на початку жовтня проголосувало 284 народних депутати, та колишній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який 7 років очолював МВС. І коли він раптом склав повноваження без пояснення причин, політексперти занепокоїлись і почали говорити, що це швидше недобрий знак. Ну, практично передостання кода, тобто коли вибивали з президентської команди суб'єктних політиків, тому що після Авакова був Дмитро Разумков. По суті, можна сказати, що на цьому Зеленський залишився з
Андрієм Борисовичем самостійними гравцями, тобто такими суб'єктами, які визначають повноцінно повністю порядок денний, як інформаційний, політичний, законотворчий, урядовий тощо. Аналітик називає екс-міністра політиком важковиговиком і вважає, що ті бюджети, які він закладав на розвиток поліції та Нацгвардії, повинні були продемонструвати українцям ефективність Арсена Авакова на цій посаді. Та не варто забувати і про корупційні скандали колишнього чиновника. Наприклад, справу з рюкзаками для воїнів АТО. До Арсена Борисовича можна, знову ж, і потрібно ставитися з різних боків по-різному. В нього є велика кількість здобутків. І на превеликий жаль, Арсен Борисович зробив декілька таких речей, за які, я думаю, йому має бути соромно, як політику. Тобто він, зрештою, за рахунок цих речей, саме це справа Шеремета, тобто це, по суті, ті справи, які зробили з міністра внутрішніх справ, вже екс-міністра, такого токсичного політика. Люди бідкались і нарешті отримали. Верховна Рада цьогоріч ухвалила резонансний антиолігархічний закон. Експерт політико-правових програм Центру Разумкова Олексій Розумний каже, що до цього в Україні спроб врегулювати відносини держави та великого бізнесу ще не було. З плюсів я можу відзначити, що це крок до введення цих відносин у якесь правове поле, тому що в західних державах, наприклад, існує законодавство про лобізм, яке по-своєму врегульовує це питання. У нас тепер теж є кроки в цьому напрямку. І це позитивно. За словами експерта, наразі механізм боротьби з олігархами перебуває поза судовою системою. І це може мати негативні наслідки для всієї країни. З іншого боку, недоліком закону про олігархів є те, що механізми боротьби з олігархами, вони повністю перебувають поза судовою системою, вони знаходяться в руках РНБО, а фактично президента. І існують великі ризики, що цей інструментарій буде використовуватися в ручному режимі відповідно до моменту політичної доцільності. Українські жінки наприкінці року також отримали сюрприз. Міністерство оборони принесло під ялинку наказ про взяття на військовий облік протягом 2022 року. Якщо не встигнуть оформити документи, то через рік можуть отримати різочку у вигляді штрафу від 850 гривень, а підприємство, де вони працюють, заплатить від 5,5 тисяч гривень за кожну людину. Політичний експерт Олександр Кочетков вважає, що жінкам не варто лякатися, адже цей наказ нікого не мобілізує. Якщо ми якимось чином просто збільшуємо кількість наших потенційно наших військових збройних сил України, то це вже означає, що грабіж буде значно більше трупів російських завойовників буде значно більше. Тому це натяк з боку Росії, і з нашого боку натяк, що наша чисельність військово-збройних сил може там суттєво збільшитися. Ба більше, на думку Олександра Кочеткова, цей наказ стане причиною зростання рейтингу президента Зеленського. Щоправда, станеться це, коли мене паніка у жінок. Якщо вони пересвідчаться, що це там не мобілізація, не треба їхати відразу кидати родини і їхати до окопів, то все воно якось це нерозуміння вщухне, і тоді патріотична налаштована громадськість українська, вона цінить, що це такий крок на, начебто на захист України. Тому його рейтинг певним чином зросте. Таким був рік 2021. Анна Мельниченко, Ірина Гойнік, Аніта Копиленко. Новини «Правда тут».